Серед білого дня наша знімальна група отримала повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на Подолі. Адреса – вулиця Щекавицька, 45. Коли журналісти дістались пункту призначення, побачили ось таку картину. На зебрі застиг легковик «Шевроле», а під переднім бампером завмер дитячий велосипед. Зі слів свідків, мама з дитиною переходили пішохідний переход, і їх збив водій «Шевроле». Постраждала і мама, і дитина. Хлопчик років 4, кажуть очевидці. Травми не тяжкі, але обох ще до приїзду нашої знімальної групи забрали до лікарні. Відомо, що дитина в момент аварії саме їхала на велосипеді, але не швидко. І не можна сказати, що хлопчик вискочив на дорогу раптово. Зі слів свідків, їхав на велосипеді, але мати його вела. Наразі невідомо, чи дивилися пішоходи по сторонам, чи бачили машину, яка наближається до перехрестя. Все це має з'ясувати слідство. Звісно ж, є питання і до водія «Шевроле», який, до слова, судячи із написів на машині, працює таксистом. Чому він не пригальмував перед зеброю та не пропустив людей? Наш репортер, звісно ж, звернувся до чоловіка з таким запитанням. Але спілкуватись на камеру чоловік років 50 відмовився. Свою версію розповів лише патрульним, а вони все тримали у секреті. Він надав пояснення, але я вам розголошувати це не буду. На місце викликали слідчу групу. Фахівці зафіксували усі деталі, взяли пояснення не лише в учасників ДТП, а й у свідків. Попереду певний ряд експертиз і лише потім офіційна версія.